Артист, з яким ми зустрічаємось сьогодні, не потребує довгої презентації, оскільки його знають практично всі. Це популярний український телеведучий та гуморист Сергій Притула. Його активність у зйомках різних програм б'є рекорди. А тому відслідковувати, чим він займається зараз, просто нереально, оскільки багато зйомок і ще більше планів на майбутнє. А найголовніше, що Притула встигає займатись і своїм дітищем – варіати шоу. Сьогодні вперше в Чернігові, дуже хвилюючий момент. Остап Борисович, будь ласка, трошки моніторів, бо я себе взагалі не чую, чую тільки ехо залу. Друзі, я одразу маю пояснити на початку концерту один маленький момент, який стосується ось чого. Нашому шоу в травні виповнюється 6 років. Ми обкатали вже всю Україну з концертами. В багатьох містах ми були вже по N разів. В Чернігові ми не були ще жодного разу. На це є вагома причина. Я розумію ваше обурення, свистіть собі вдома. Проблема полягала от в чому. Справа в тім, що один з наших акторів одружений з дівчиною з Чернігова. І так через одну сторону те, що місто нас 6 років не бачило. Але цього року, слава Богу, ситуація змінилася на краще, царство і небесне, і от нарешті ми маємо можливість перед вами виступати, чим ми несказано раді. Позаяк у нас сьогодні перший концерт, то в тих містах, де у нас це відбувається вперше, у нас традиційне знайомство з публікою. Я одразу хочу перепитатися, скажіть, будь ласка, в цьому залі взагалі підніміть руку ті люди, які знають, що таке варіати шоу і з чим його їсти. Добре, а хто прийшов подивитися на того чувака з файної України, поки він ще купити не відкинув? Їдьте додому. Реально вас ніхто не знає, пацани. У колективі всього 5 людей – всі колишні учасники різних КВК-команд. Та завдання Притули – зробити не щось подібне до того гумору, а кардинально інше. Так і з'явилось перше україномовне шоу, яке почало користуватись популярністю. Люди приходять на концерти, та 100% аншлагу поки немає. Зазвичай в тих містах, де ми виступаємо вперше, у нас зали заповнені там відсотків на 80. А іноді взагалі катастрофа, а причин якої ми не можемо зрозуміти. Там ми недавно заїхали на Вінниччині, в Могилів-Подільський виступати. У нас в залі було 120 чоловік, але по великому рахунку це на загальний настрій там, чи результат туру не впливає. Тому що нам, звичайно, важливий глядач у кожному місці, але ми розуміємо, що в там, маленьких містах, в яких там, населення 6 тисяч, 8 тисяч, 10 тисяч, зібрати там, зал на 550-600 чоловік – це, в принципі, також задача, за яку треба поборотися, докласти там, певних зусиль. Але не все залежить від нас, артистів, багато чого залежить від організаторів. А там, на тих концертах, де є трохи більше бюджети, люди мають можливість трохи більше вкладати в рекламу і тому подібне. А загалом цей тур відбувається набагато успішніше, ніж минулорічний. Про політику хлопці майже не говорять, оскільки, на думку Притули, що про неї казати, мовляв, і так все видно. Хлопці говорять в основному про теми буденні, які стосуються життєвих ситуацій. В нас, якщо взяти, що ми дві години програма, наприклад, концертна, то якщо в тих дві години у нас буде півтори хвилини зайняті політикою, то, мабуть, десь так. Зараз так бігло окинувши по пам'яті те, що в нас є сьогодні, по-моєму, це буде один жарт в новинах. І, можливо, якщо я захочу, може, ще буде одна історія, де там один політик згадається, і то так косо. Ми не маємо ніякого бажання лізти на ту територію, яка вже давно всіма витоптана. Не тільки 95-й квартал, ви зайдіть на будь-який шкільний КВН.
Ви подивитеся, про що жартують діти. Діти жартують точно про те саме. Про Ляшка, про Порошенка. Там пару років тому діти показували, як смішно це є. Азаров говорить, як Янукович тупить. Всі копіюють Юлю Тимошенко і тому подібне. Але я є прихильником того, що нам краще з хлопцями писати все-таки гумор побутового характеру, він більш довговічний. Ще одна причина, за якою варіати не беруться за цю тему – політика затягує людей. Суспільство максимально заполітизоване. Вистачає тобі покритикувати якогось політичного лідера, як одразу прихильники тої партії роблять тебе своїм головним ворогом. І мені з Іспанії людина пише, коли я там пройшовся по одній політичній партії, яка дуже багато обіцяла, нічого не зробила і вилетіла з Верховної Ради, він мені писав, що я, господи, як же ж це негарне слово іспанською. Одним словом, неважливо. Думаю, що все хороше, що робиться, що має народитися, воно має народжуватися в любові, а не в агресії. Окрім дядьків на шикарних мерседесах, які більше роблять вигляд, що все знають, ніж насправді змінюють життя на краще, є про що писати і жартувати. Цим хлопці займаються самостійно. Ми не маємо можливість дозволити, принаймні поки що, собі такої розкоші, як додаткова авторська група, а це виливається в великі бюджети, а в нас, грубо кажучи, спонсорів на горизонті поки що не видно, а ті там гонорари, з якими ми працюємо, власне, їх важко назвати бюджетами розвитку, то ми намагаємось і податки платити, і багато на АТО допомагаємо, тому то, що залишається, там фонд заробітної плати, плюс якісь там технічні нюанси, у нас свій транспорт, у нас своя техніка, там музична і так далі, постійно є щось. Зараз, от, наприклад, треба знову нові костюми шити. Часто мені закидають, мовляв, Притула, чуєш, а наш ти на початку концерту кажеш: «Добрий день, я Сергій Притула, я вам привіз варіати шоу». Ніхто не знає, хто ти такий. Люди прийшли на концерт, бачили твої афіші, чують твою рекламу, всі знають, що ти Притула. Я завжди кажу в свою чергу, що артист, який багато гастролює, а у нас сьогодні, здається, 36-й чи 37-й концерт поспіль, має на початку концерту зробити правильно дві речі, найважливіші. Перше – це правильно привітатися з містом, в якому ти виступаєш. Не перепутати назву. Щоб не було такої біди, яку я бачив колись на власні очі, років 15 тому в Тернополі, коли в Тернопіль приїхала всесвітньо відома в Рязані група «Хай-Фай», і в Тернополі на сцені Палацу культури «Березіль» вискакує соліст тої групи, і в Тернополі кричить: «Привіт, Тираспаль!» І потім думає, що за фігня, п'ята пісня грає, ніхто в залі не аплодує. А друге, що важливо треба зробити, це неважливо, скільки твою пику показують по телеку, завжди треба розуміти, що тебе знають не всі люди з тих, які прийшли. І я завжди представляюся, щоб не було такої біди, яка в мене була не так давно у Львові, коли я йшов з друзями в центрі міста, показую їм Львів, і тут бачу мужика кроків за 20 від мене, який хоче взяти в мене автограф. І я таких людей от зразу вичисляю, тому що людина, яка хоче з тобою сфотографуватися чи взяти автограф, вона не одразу така смілива, вона має перебороти в собі сором'язливість, подолати якийсь комплекс, хвилювання. І от той мужик, от я бачу, він переступив через себе і пішов в мій бік. Він йшов чітко, ручко, в одній руці листок, в другій ручка підходить, лишається метр, каже: «Блін, думав Козловський». Поки щедрих людей немає, ідеї про що розповісти глядачу підкидає син Сергія від першого шлюбу – Дмитро. Хоча Притула не так давно одружився вдруге та про своє дитя ніколи не забуває. Проводить з ним час та іноді і працюють вони разом. Завдяки його яскравому дитинству я маю тексти на конференції свої, на концертах. Ну і плюс він, я ж кажу, там, то кави побіг зробив татові, то хлопцям води приніс, то якусь там папку подав, забрав, таке. Не філонить, робить роботу, я йому за це плачу гроші, тому що будь-яка робота має бути оплачувана. І дитина, коли там з малого віку до подібного звикає, я думаю, що потім і більше цінує ту копійку. Розуміє, що тато так само не просто так пропадає, тижнями нема вдома.
А заробив якось там на гастролях 150 гривень, все, він вже сидить, думає, на що їх краще витратити. І як їх краще витратити. І де взяти ще 50, щоб купити собі танчики і БТРи маленькі іграшкові. А тата, тобто притулу, знайти вільним від телезйомок і поїздок практично неможливо. Він користується популярністю. Програми за його участю цікаво дивитись. Останні проекти шоу «Хто зверху», де партнеркою наразі замість Ольги Фреймут є Катя Варнава та «Страсті» за «Ревізором». Але найбільше на думку спадають перші проекти, хоча вони і дворічної давнини, та й досі згадується весела компанія трьох в ранковому шоу «Підйом». Доброго ранку, ще раз любі наші. Блін, малий, ти в порядку? Ні, це хлопанувся довгою. Блін. А можна на рекламу вийти? Здорово. Я довго відбивався, я не хотів сідати в «Підйом». Нас з Паденом долучили свого часу зі сторони Comedy Club Україна, в якого була тісна співпраця з новим каналом, щоб ми допомогли у розробці нового формату програми «Підйом». Ми кілька місяців тим займалися, от коли ми нарешті збили кістяк цієї програми, стало питання, що хто ж сяде в ефір, і нас довго з нами балакали, я в результаті все-таки погодився, сів. І потім ні разу про це не пошкодував, тому що, по-перше, це був великий досвід не індивідуальної, а командної роботи. Я все-таки по житті був, та, в принципі, залишаюся індивідуалістом. В роботі на телебаченні мені простіше самостійно вести якісь проекти, тому що ти на себе розраховуєш і знаєш, за що ти саме конкретно відповідальний. А коли в кадрі двоє-троє людей, то ця відповідальність трошечки варіюється. І треба мати неабияке взаєморозуміння, щоб досягти хорошого результату, що, власне, і трапилося в плані «Підйому». За цей час група «Педан», «Притула» та «Фреймут» стали мегапопулярними. На їх появу глядачі чекали кожного ранку. Отримав канал таку любов саме через ведучих, які виявились з непростим характером. Для того, щоб шоу було успішним, не обов'язково ранкове, а прямоефірне, треба залишити собі таку розкіш, як суб'єктивність висловлювань. У нас була велика бійня перших кілька місяців нашої роботи в «Підйомі» на новому каналі. Редакторські групи, які з нами працювали, намагались нав'язати нам там свій стиль, намагалися зробити так, щоб ми в ефірі транслювали те, що нам подають. А ми на той момент вже були немалі діти. Саші з Олею було 26, мені було 27. Всі вже мали досвід сімейного життя. В Сашки з Олькою діти були вже старші. У мене малий родився через кілька місяців після того, як ми вийшли в ефір. Ми обоє мали неабиякий гастрольний досвід з Паденом. Фреймут прожила довго в Англії. Я там був, Саша об'їздив півсвіту з танцювальним колективом. Тобто ми трохи пожили, світу побачили, були абсолютно дурні люди, і ми не завжди погоджувалися з тим, що нам пропонували редактори. Бійня редакторів та ведучих тривала довго, та все ж остаточна крапка була поставлена. Закінчилось тим, що в цьому глобальному протистоянні ми домоглися, що звільнили дві повністю редакторські групи, які за нами були закріплені, спочатку одну, потім друга вирішила піти по стопах своїх попередників. Їх всіх звільнили. І аж коли була набрана третя редакторська група, котра знайшла з нами спільний знаменник і зрозуміла, що треба готувати нам на ефір ті матеріали, про які ми хочемо говорити, про що нам цікаво говорити. Коли в нас вже на той момент викристалізувались якісь свої, це не образи, тому що ніхто з нас, в принципі, і не грав в ефірі. Це теж дуже важливо. Не приміряти на себе якусь маску, роль когось. Аби бути цікавим глядачу, «Притулі» довелось шукати свій особистий підхід. А це зробити, як виявилось, було непросто. Два місяці перших в «Підйомі», які я працював, я вигрібав від всіх телекритиків, яких можливо і яких неможливо. Тому що в мене в голові була каша. Я на той момент вже був, в мене була і «Файна Україна», в якій було 150 різних ролей, і «Камеді Клаб» своїм образом, і програма «Чи розумієш іти за п'ятикласника», яка докорінно відрізнялася від всього, чим я займався. Я заплутався, я намагався бути кимось в кадрі, щось там вигадувати, якось себе поводити. І в той самий момент, коли я заспокоївся і став сам собою, особисто для мене почалася пруха в «Підйомі». І дуже важливо говорити те, що ти думаєш. Це може не співпадати з думкою широких мас. У мене це теж, навіть зараз це відбувається. Але
коли ти говориш не своє, не свою думку, ти голий король, а голого короля видно за версту. Не можна дозволяти маніпулювати собою. Якщо ти хочеш бути там серйозним ведучим, то ти подумай, я хочу бути серйозним ведучим і говорити людям те, що я хочу, чи я просто говоряща голова, яка сіла, мені в неї вклали, і я просто повторив те, що написали на листочку формата А4. Минулого року, в червні місяці, ми давали концерт в Івано-Франківську. Був прекрасний концерт, аншлаг, всі діла. І після концерту ми приїхали в готель в самому центрі Івано-Франківська, величезний готель «Надія». А такого, щоб після концерту приїхати і зразу лягти спати, такого не буває. Завжди хочеться сісти, обговорити цей концерт, розібрати якісь проблемні ділянки. І хлопці кажуть, Притула, йдемо там внизу в готелі, на першому поверсі є ресторан з літньою терасою. Погодка шепче. Сядемо на терасі за столик, вип'ємо по рюмочці чаю, бо артисти завжди після концерту п'ють чай. І я думаю, ну дійсно, чому ні? Ми спустилися на терасу, сіли в самому кінці тераси, я взагалі забився під стінку, але стінка не проста, стінка незвичайна. Стіна в мене за спиною скляна, величезна, від підлоги до стелі скляна стіна. Така добра, знаєте, натерта, аж прозора, її не видно. А за стіною знаходиться лаунж-зона ресторану. Там кальяни, дивани, шоколадні фонтани, весь івано-франківський гламур. І в цю мить ми бачимо, як з ресторану на терасу виходить женщина. Причому, от знаєте, не жінка, не дівчина, не пані, не молодиця, не цариця, а саме женщина. Я чому так виділяю? Тому що женщина, вона дуже чітко відрізняється від всіх інших, кого я перерахував. Женщина має свої особливі риси та ознаки. Дівчата мене зараз розуміють. От погодьтеся, що женщина, у неї завжди такий макіяж, що по ній непонятно, їй 28 чи 47. От, тільки женщина має такий макіяж. Женщина завжди носить отакий каблук. Женщина має високу прическу. Женщина носить сукню модного в будь-якому сезоні кольору леопард. Причому, знаєте, леопард такою з багатосусковістю, судячи по складу. І головне це те, що женщина наваляна в ноль. Глина просто. Женщина берега не бачить. І от така женщина вийшла з ресторану на терасу, а там тераса теж дерев'яна, і вона так от зафіксувала себе. І, значить, споглядає периметр в поисках приключень. Як діти капітана Гранта, тільки синя. Причому це я зараз так показую красиво, як в кліпі Backstreet Boys, знаєте, show me the meaning of being lonely. Там ні, там не так. Там жінка дивилася навколо себе по периметру, знаєте, як в мене в тата в 80-х був Жигуль шістерка, і в Жигулі тато возив такого песика, коли машина їхала, песик хто робив. І та жінка так само, вона так дивиться по периметру, і в неї волосся так на шарнірах. І тут вона бачить дивани. І вона розуміє, якщо дивани там, мені туди. І вона пішла в чіткому напрямку в бік тих диванів. І причому, знаєте, що ця фішка, коли кінь чує стайню, він переходить з рисі на галоп. І та жінка так само, вона розуміла, що їй треба дійти до диванів, а не лягти перед ними, і тому вона не пішла, вона поперла. Вона йшла чітко рвучко, а ми з хлопцем, розумієте, сидимо за столиком, ми бачимо траєкторію її польоту і розуміємо, що женщина не здогадується про те, що працівники готелю «Надія» дуже добре натирають скляну стіну в мене за спиною. Вона невидима. І ми розуміємо, що треба цій жінці сказати, що є загроза, але бляха, так інтересно подивитися, що це все закінчиться, що крик застріє в горлі, і нас семеро здорових бугаїв сидимо, дивимося і кажемо такого і та жінчина зі всієї дурі, яка тільки була в її голові, як не шандарахнеться в ту скляну стіну, у неї сповзли окуляри, вона пішла в цей бразильський танець капуеєр у неї почався. А я коли бачу, що якась жінка попадає в таку ситуацію, там біда якась, мені зразу просипається режим «Чіп і Дейл, спіши на допомогу». І я зриваюся, коротше, за столика підбігаю до неї, ловлю її під ліпить, кажу, пані, я перепрошую, з вами все гаразд. На що пані заявляє мені, чуєш руки, забирав ще на щось.
Через зміну ведучих у підйомі було багато глядачів, які не сприймали нову компанію. Та Сергій каже, всьому свій термін. Йому цікаво пробувати щось нове і проявляти себе в іншому. Зараз готує нові телепроекти та приділяє максимум часу своїм друзям-варіатам. Від інших подібних колективів варіати відрізняються ще й тим, що вони вміють говорити з публікою. Притулі не складає труднощів познайомитись з людиною і говорити, наче 100 років він з нею знайомий. Глядач в перші хвилини ніяковіє, а потім йому нічого не залишається, як просто підіграти артисту. Та весела завзята бесіда з глядачем не завжди виходить, адже люди в залі бувають різні. Одні знають правила поведінки на концерті, а інші, можливо, вперше на такому заході. Іноді деякі люди в залі поводять себе не дуже тактовно по відношенню навіть не так до нас, артистів на сцені, як, власне, до інших людей, які придбали квитки і прийшли подивитися концерт. А особливо це, ну, просто трагедія в малих містах. Великі міста, обласні центри, вони все-таки баловані концертною діяльністю, гастролями артистів різного жанру. А в маленькі міста, в районні центри з населенням до 20 тисяч чоловік практично ніхто не приїжджає. І за 25 років незалежності там виросли вже два покоління, які не мають культури поведінки під час концерту. Молоді люди, там 17-18 років, дозволяють собі пити пиво, хрумтіти чіпсами на концерті. Тобто це для них щось таке між дискотекою в клубі і походом в кінотеатр. А такі дядьки, ніби ти дивишся на нього, такі от як я, 35 років. А він собі сидить і так достатньо голосно по мобільному телефону балакає, так розвалився на сідушечку, так, щоб всі чули, який він крутий. І ти підозрюєш, мабуть, що в цьому райцентрі він якийсь перець, і ніхто не може йому зробити зауваження, тому що, мабуть, він приїхав сюди на найкращій машині, яка є в цьому райцентрі. Але, ну, я веду до того, що от в таких моментах тоді, можливо, мої жарти зі сцени, адресовані в бік цих людей, трішки перестають бути тільки смішними. Десь у них з'являється виправдана грубість і повчальність. У Чернігові виступ пройшов мирно і дружньо. Життя людей від сміху продовжилось мінімум на 5 років. Тих, кого б довелося заспокоювати звичним методом, підколок не знайшлось.